Ми продовжимо говорити на цю тему з Ігорем Петренком, доктором політичних наук. Він долучається до ефіру. Пане Ігоре, вітаю. Вітаю вас. Отже, Генасамблея ООН 24 лютого схвалила проєкт резолюції української формули миру. За голосувала більшість країн-членів організації, 141 держава, не підтримали ідею мирного врегулювання 7 країн, Росія її найближчі поплічники. 40 країн-учасниць утрималися. І от це якимось чином змінює ставлення до ООН як до організації, ну, яка вже мало впливає на безпекову ситуацію. Ну, передусім тут варто сказати, що це рішення, воно є важливим. Насправді для нас дуже важливо, що це 141 країна. Нам було дуже важливо показати те, що рівень підтримки має бути високий, для того, щоб Російська Федерація потім використовувалася в своїй пропаганді і не казала, що рівень підтримки України падає. Такі ризики, відповідно, вони, звичайно, що були. Тим паче, що, ну, треба так розуміти, що формула миру, яку запропонувала Україна, президент Зеленський, вона зайшла багатьом. І зараз, відповідно, вже, ну, триває, скажімо, подальша робота над її імплементацією. Що стосується ООН? Що стосується ООН, я закликаю наших глядачів не покладати просто великі надії на подібні організації. Тобто там є своя логіка функціонування, там є свої певні правила, і Україні потрібно навчитися, частково ми вже це робимо, використовувати її просто собі, ну, на користь. І не покладати надії з приводу того, що вона може більше, ніж вона насправді може. В даному випадку я вважаю, що ми абсолютно правильно піднімаємо питання по Російській Федерації, питання в тому, чому вона Радбезі і чому взагалі вона зараз перебуває, відповідно, взагалі в ООН. Ми начебто не проти, що вона була в ООН, да, але швидше треба про ту процедуру, через яку проходило багато інших країн. Це є питання, і це слабка сторона щодо Російської Федерації. Тому ми її, відповідно, використовуємо. І треба її артикулювати, підіймати, докладати ЗСУ для того, щоб вона не сходила, відповідно, з порядку денного. Чи буде вона мати швидку результативність? Можливо, ні, але питання легітимності, так чи інакше, воно, відповідно, буде поставати. Паралельно з цим ми, звичайно, говоримо, що Російська Федерація, вона порушує всі ті принципи, на основі яких і сформовано, відповідно, ООН. Та, вона, можливо, звичайно, і в реальному житті не все це далеко виконує, але, вочевидь, це фундаментальні речі, які записані в установчих, скажімо, документах. Тому ми маємо, відповідно, до них апелювати. З іншого боку, ми маємо ще інший момент, який полягає в тому, що ми впливаємо на порядок денний і пропонуємо свої варіанти. Та, можливо, це і створення якоїсь іншої організації. Ще пам'ятаєте, у президента Зеленського, це десь в перші місяці ще повномасштабного вторгнення Російської Федерації, була пропозиція, ініціатива United for Peace, да, клуб країн, да, які, от, скажімо, протягом 24 годин готові надавати всю необхідну підтримку в жертві, скажімо, агресії. Це теж варіант, який може бути. Плюс, фактично, формула миру, ці 10 кроків, по-перше, вона має загальний контекст, загальнолюдський, да, геополітичний такий контекст. А на її основі ми теж можемо потім вибудовувати якусь певну інфраструктуру. Яка вона буде зараз зарано казати, ну, але так чи інакше, ми з одного боку маємо використовувати ООН і ті механізми, які є, з іншого боку, ну, ми можемо дійсно намагатися використовувати ту популярність і ту силу і вагу, яку зараз має Україна, для того, щоб пропонувати щось відповідно нове. І, як показує практика, наші зусилля, вони не йдуть марними, ми знаходимо віду і отримуємо те, що ми хочемо. Україна говорить про формулу миру, і в цей час Китай розповідає про власний так званий, ну, його називають мирний план або своє бачення. Документ розкритикували перші особи наших країн-партнерів, назвали підігруванням Росії. Навіщо, на вашу думку, Китай вирішив залишити позицію спостерігача і взяти на себе роль якогось такого посередника дивного? Ще вони не беруть роль посередника. Тут декілька є моментів. По-перше, Китай – це країна, яка претендує на глобальне відповідне значення. Ну, фактично вона має, але, вочевидь, вона хоче мати більш широкий вплив на ті процеси, які відбуваються. Зараз топ-тема в світі – це якраз війна, неспровокована війна Російської Федерації проти України. Ну і до Китаю часто лунають запитання, ваша позиція, а озвучте, запропонуйте. Другий момент – це те, що в їх логіці вони ж, ну, скажімо, такі конкуренти Сполучених Штатів Америки, зокрема, за геополітичну таку першість, вони будуть апелювати до того, що
Типу, ну, з їх позиції, знову ж таки, що от США, вони, значить, не мають якогось плану, вони нічого не артикулюють і не озвучують, вони тільки там, значить, передають озброєння, яке може слугувати там, да, ескалацію, це, знову ж таки, підкреслює їх позиція саме. А от ми маємо візію, ми, відповідно, маємо певне бачення. Плюс ще інший момент, це те, що вони б хотіли таку певну ідеологічне обґрунтування надати, ідеологічну позицію саме зайняти. Ну, тому що, знову ж таки, те, що запропонував Китай, є складно називати планом. План – це певні кроки, це відповідальність сторін, це строки, відповідно, їх виконання, ну і все таке інше. Це загальні такі речі. Якщо ми, до речі, візьмемо той же статут ООН, почитаємо, або інші якісь міжнародні правові там договори в тому чи іншому питанні, ми побачимо, що ці формулювання, вони однакові. Ну, вони, з ними складно там в загальному контексті відповідно, не погодитися. В даному випадку, я вважаю, що Україна і те, що говорив президент Зеленський на прес-конференції, воно є абсолютно виправдане правильно. Ми не кажемо, що це там, ми там категорично не погоджуємося, є позиції, які нам вигідні, будь ласка, ми можемо над ними відповідно працювати, до них, значить, апелювати. В тому числі там є позиції щодо суверенітету, питання ядерної безпеки, ну і всі такі моменти. Тому в тому, що нам вигідно, ми будемо до нього апелювати, використовувати. В тому, що не вигідно, ну, ми будемо відстоювати свою позицію. Плюс, все ж таки, пропозицію, яку ми на сьогоднішній день маємо, і ми прагнемо миру, це абсолютно очевидно, ці 10 кроків до миру. Там, де є співзвучні позиції, чому не долучати Китай до того, що вони от працювали над імплементацією тих кроків, з якими і наш план, і їх, відповідно, пересікається. Плюс, знову ж таки, це не план поки що. Це просто бачення Китаю ситуації, отак от. Ну і плюс для нас важливий негативний момент, це те, що все ж таки, знову ж таки, Китай, він уникає питання, ну а хто агресор, да, хто в цьому винен. Ну, над цим, відповідно, теж треба працювати. Угу. Чи здатен, на вашу думку, Пекін стати, ну, так би мовити, активним учасником війни, зокрема надаючи зброю Росії? Чи стримує його від цього кроку Захід? Чи здатен він стримати його? Насправді, я думаю, що здатен, і я думаю, те, що зараз публічно площину значить, вкинули такий меседж щодо наявності певних документів, які говорять, то, що Китай готується, не передавав, а готується лише. Це теж певні стримуючі такі кроки. Насправді, Китаю це було б дуже невигідно. Ну, ви розумієте, да, з одного боку, там, чи можна передати якісь там безпілотники, наприклад, з Російської Федерації, невеличку кількість, там, 100 штук, десь там можна фуру якусь запихнути через іншу країну, чи там, не буду зараз називати, щоб ніхто не образився, да, можна буде їх там закинути. Але постачати великі партії, ну, очевидно, це непомічено не буде залишатися. І тут буде відповідь, будуть санкції. В нинішній економічній ситуації для Китаю західні санкції, вони будуть невигідні. І навряд чи постачання зброї, підтримка Росії може дати щось більше, ніж загроза попасти відповідно під санкції і фактично спровокувати колапс своєї економіки. Тому я думаю, що на рівні риторики Китай буде далі казати, що там Росія стратегічний партнер, ми там працюємо, у нас там є там якісь там моменти. З іншого боку, вони ж не відмовляються від важливих для нас позицій. Підтримка, повага до суверенітету, тут територіальної цілісності і суверенітету ж відповідно, це ж їх проблема, так само там з Тайванем і так далі. Вона з 2014 року артикульована. І це, в принципі, добре. І знову ж таки, не думаю, що вони підуть на цю зміну. Тому, якщо і буде підтримка якась Російської Федерації, вона буде максимально непублічна, максимально через 3-4 роки. І навряд чи це буде в тих об'ємах, які можуть суттєво вплинути на війну, відповідно, в Україні, якусь надати перевагу Російській Федерації. Не думаю, що зараз Китай не все готово. Китай фактично займає вичікувальну позицію. Він буде дивитися, як буде розгортатися ситуація і хто буде, скажімо, наближатися більше до перемоги, хто буде у кращому стані, вигляді, ну і тоді, можливо, діалог буде змінюватися. Ну, а так як Україна переможе, то, звичайно, що покращення комунікації України з Китаєм і схиляння їх на нашу сторону – це лише питання часу. А Путін зробив гучну заяву. Уперше кремлівський диктатор взагалі заговорив про розвал Росії, взагалі згадав його, мовляв, саме така мета Заходу. Навіщо ця заява, ще й так активно розтиражована? Це спроби, ну, якби, підбурити ненависть у росіянах?
О, слухайте, ненависть у росіянах, вона і так зашкалює. Вони насправді 20 років це займалися, виховували відповідне суспільство, промували йому мізки. Результати ми зараз це бачимо. Ця заява, вона, по-перше, чому вона виникла, чому про неї сказав відповідно Путін артикулювати? Тому що він не може пояснити і дати відповідь на елементарне питання. А які цілі, так називаємо, як вони кажуть, да, спеціальна воєнна операція в Україні? Він же взагалі абсолютно про це нічого не казав. Тому він апелює до того, що ми, значить, в оточенні ворогів, ми воюємо, значить, Заходом, всі нас хочуть знищити, тому стан війни для нас буде перманентним, нічого хорошого не очікуйте. Ну, звичайно, типу, аля, там, ми переможемо обов'язково, але буде складно, і ми маємо всі там згуртуватися і, значить, дати відсіч відповідно ворогам. От і все. Тобто, він розуміє чудово, що результатів він не може досягти, тому йому от потрібен процес. От в цей процес він так, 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 так. Не здатний досягти результату, імітує процес. Так, іде війна народна, священна то його. І от якщо повернути до Китаю, даруйте мені, ви вже пригадали певну країну, і ви не назвали її, і те я не буду, але туди має вирушити в Китай самопроголошений президент певної країни, його прізвище Лукашенко. Про що це може свідчити? Це може свідчити про те, що Лукашенко намагається розширити диверсифікацію, скажімо, подачок в свою країну. Вочевидь, що у Росії фінансові проблеми однозначно. Вочевидь, що вони набагато менше можуть допомагати купувати Білорусі, а взагалі думають про те, щоб їх там повністю анексувати і взяти під управління відповідні сфери. Ну, ви знаєте про цей план, я думаю, ви його обговорювали ще в студії. Ось, а він намагається заручитися, скажімо, Китаєм, продатися йому і отримувати відповідні кошти, налагодити там якісь певне постачання там товарів. Ви ж знаєте, що дуже багато комплектуючих для того, щоб Білорусь називає білоруським, це насправді є відповідно китайські товари. Тому це завжди це сигнал, що він розуміє, що з Росією складно, Росії самі складно, значить, треба шукати і собі якусь відповідну підтримку. А чи здатна така ситуація, такі кроки Лукашенка призвести до конфлікту чи тертя з Москвою? Ну, знаєте, сепаратні перемовини, да? Так, абсолютно. Дивіться, Путін буде незадоволений, але йому немає чого протиставити. Він не зможе сказати Лукашенку, типу, слухайте, ти що там робиш? Ну, тому що це стане відомо Сі Цзіньпіну. Сі Цзіньпін каже, слухай, Путін, ти не тайву, да, в ситуації. У нас є свої інтереси. Бачив, в Китаї він дуже, дуже плотно, да, так, в Білорусі, там багато є інвестицій, і вони в цих технопарках так само. Тобто у них співпраця давним-давно налагоджена, вони мають там свій безпосередній, відповідно, інтереси, які не диктується, не продиктований чи там дозволений там Російською Федерацією. Це абсолютно своя така от власна гра. Тому тут я, бачу, цей візит розглядав би в контексті саме послаблення Росії і розуміння Лукашенка тим, що Росія слабша, тому йому, значить, треба більше переорієнтовуватися, і вибір у нього небагатий, тому, звичайно, щодо Китаю. Ну, і плюс наявність давніх інтересів Китаю і зв'язків Білорусі і Китаю, тому тут нічого дивного. Труфальдіно із Бергамо. А я завжди за тих, хто побіждає. Так. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за цю розмову. І цікаву, і корисну за ваш час. Це Ігор Петренко, доктор політичних наук, був у нас на зв'язку зі студією. Дякую. Дякую.